За минулий тиждень працівниками управління міського господарства та підпорядкованими підприємствами проводили поточні роботи. Хочу доповісти про найбільш значущі з них. Так, 2 липня оголошено тендер на закупівлю по об'єкту будівництва системи каналізації по вулиці Трудова та вулиці Менделєєва. Очікувана вартість закупівлі 2 мільйони 653 тисячі 184 гривні з ПДВ. Початок аукціону 18 липня 2019 року о 14:22. З метою роз'яснення переваг та доцільності створення СББ проведено інформаційні зустрічі з мешканцями будинку номер 41 по вулиці Недиці та з мешканцями мікрорайону Росвигово в приміщенні актового залу Бугатського державного університету. Взято участь у засіданні технічної ради та винесено на її розгляд питання погодження дозволів на укладення договорів по капітальному ремонту покрівель житлового будинку по вулиці Франка Івана 152, Гоголя 16 та Духновича 2. Взято участь у комісійному обстеженні ОСББ «Зміна 10» по акту виконаних робіт на заміну встановлення вікон у будинку згідно реалізації заходів програми сприяння створенню та діяльності об'єднань співвласників багатоквартирних будинків у місті Мукачево. Обстежено 3 комунальні квартири на предмет законності проживання в них. Наразі завершено роботи з поточного ремонту провулку Франка, вулиці Раковського, тротуару по вулиці Одеська, внутріквартальних проїздів «Молодіжна» від номера 19 по номер 25 та «Молодіжна» 27. Розпочато роботи з поточного ремонту вулиці Великогірна, провулок Великогірний, тротуарів по вулиці Мічуріна та по вулиці Окружна. Продовжуються роботи з поточного ремонту вулиці Духновича, Пушкіна, з будівництва капітального ремонту та реконструкції наступних вулицях Шептицького, Небесної Сотні, Авязовського, Мусорського, Чиндея, Римського, Корсикова, Сагайдачного. З капітального ремонту скверу Духновича Олександра та реконструкції велосипедної доріжки на річці, на дамбі річки Латориця, закінчено облаштування дитячого майданчика по вулиці Молодіжна 27, влаштовано дорожні знаки по вулиці Мічуріна, проводилась роботу по ремонту зливоприймачів по місту. Так, зокрема, проведено ремонт зливоприймачів по вулиці Кооперативна, вулиці Зріні, вулиці Окружна. Підготовлено звіт про виконану роботу управління за 2 квартал, зі змістом якого можна детально ознайомитися на офіційному сайті міської ради та на сторінці управління міського господарства на сторінці Facebook. Оновлення інформації на сторінках проводиться щоденно.